Шановні колеги, я також вважаю, що Закон про держслужбу не є ідеальним, але дуже важливо, щоб коли ми обговорюємо той чи інший законопроект чи ті чи інші правки, ми говорили виключно по суті закону. Все інше – це є абсолютно некоректні заяви, які носять сексистський характер. А в парламенті Верховної Ради України представлено 12% жінок. Жодна з них не вийшла на цю трибуну і не сказала, що про когось лисий, про когось пузатий, про когось кривий чи косий про чоловіка. І тому від імені парламентарок я закликаю колег забути назавжди тут питання віку, питання статі, питання молодості, бо це дуже швидко проходить, пане Ляшко, на жаль. Це репліка, будь ласка, але б я вам за репліку побажала вибачитись перед нашою колегою, якій ви тільки що дозволили собі сексистські висловлювання. Будь ласка, обговорюйте тут законопроекти, а не вік, стать і красу чи не красу тієї чи іншої представниці парламенту. Дякую. Колеги, я... Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хочу ще раз повторити те, що я сказав. Шановна колега, молода, розумна, красива, якщо це сексизм, якщо це образа, якщо я маю вибачитися за ці свої слова, тоді я не розумію, в якому світі ми живемо. Що я їй мав сказати, відьма стара, чи що? Ви закликаєте, щоб я і це говорив. Я ще раз повторюю, молода, розумна, красива. І я хочу, щоб таких молодих, розумних, красивих було якнайбільше в українському парламенті і в українській владі. Олег Валерійович.